Вітаю, колеги арководи, а також ті, хто цікавиться вогнепальною зброєю, а особливо її тюнінгом і модернізацією. Модернізацію я маю на увазі той же тюнінг, просто на наші слова робити більш красивою, так як подобається особисто вам. Як я і обіцяв, сьогодні наступна частина про тюнінг апора, а саме про встановлення ствола. Звичайно, самостійна заміна ствола не така проста процедура, тому я б радив все-таки, якщо ви не відчуваєте в собі сили в цьому, тому що тут дуже багато нюансів, які я спробую кілька показати, я все навіть не зможу показати вам, щоб не робити дуже довге відео, то я б все-таки радив, якщо ви плануєте, наприклад, у вас є карабін чи гвинтівка, замінити там ствол на якийсь запасний, або коли вже випрацьований ресурс ствола, то чим гарна АР-15, в ній можна замінити ствол і далі користуватись своєю гвинтівкою, до якої вже звикли. Тож я все-таки раджу звертатись у професійній майстерні до збройових майстрів, наприклад, такого майстра, як є в збройовому магазині «Прапорщик» на Січових стрільців 81. Дуже гарний майстер, дуже багато чого знає, вміє. І також він є в моєму телеграм-чаті, який приєднаний до мого телеграм-каналу, посилання на який ви зможете знайти в описі під цим відео. А я ж почну з деяких теоретичних розповідей і далі побачимо, можливо, на прикладі покажу трохи, як ствол встановлюється, які можуть бути все-таки нюанси, за якими теж бажано слідкувати, окрім чистки, змазки своєї АР-15. Отже, давайте, мабуть, наглядно ви вже бачите, що навіть не мабуть, а точно бачите, що тут є карабін короткий 11,5 дюймів і гвинтівка 18 дюймів ствол, але гайки в них однакові. На ці гайки встановлюється, наприклад, ось така швидкоз'ємна цівка від Strike Industries. І можете звернути увагу, така сама гайка. Тобто ці хангорди, цівки є різної довжини. Там 10, 15, 13, 17 дюймів. І може бути взаємно замінена на будь-який з карабінів. Наприклад, я сюди ось можу встановити цю цівку, і вона буде тут у мене на цьому карабіні. Так, в принципі, міняю назад. Єдине, можете звернути увагу, що тут ствол 10,5 дюймів, але тут пістонна система. І коли ви, наприклад, ставите на свій карабін новий хангорд, треба враховувати, якої висоти у вас газблок. Чи зможете ви поставити туди якусь нову цівку? Про цівку, я здається, про хангорди і цівки розказував трошки раніше, але якщо комусь буде цікаво, можете писати запитання в коментарях під відео, і я, можливо, ще спробую зробити окреме відео. Отже, гайки, як бачите, тут однакові, але у Strike Industries є і інша гайка, наприклад, ось такого виду. Це гайка під такого типу хангорди, вони теж є різної довжини. Таким чином, ну, гайка, само собою, прикручується на апор, тобто верхній ресівер, і на нього накидається цівка, і потім затискається одним гвинтом. Тобто тут вже треба шестигранник для того, щоб цівку ви могли зняти. Якщо тут я можу її рукою знімати, то ось таким чином. Чому я стараюся все-таки робити швидкоз'ємні цівки? Для того, щоб був доступ до газблоків, до самого ствола і так далі. Ну, звичайно, деякі газблоки, як бачите, всі вони тут в мене регульовані. Особливо тут в мене шорт-строк газпістон так званий, тобто пістонна система з коротким ходом. Здається, я про нього трошки розказував, але кому цікаво, ви про все це можете писати запитання, коментарі. І якщо набереться достатньо коментарів, запитань, я буду робити по цим запитанням окремі відео оглядові більш детальніші. Отже, тут теж стоїть газблок регульований від
Aero Precision. До речі, є в мене цівка, от я зараз її не взяв, вона в мене встановлена, здається, на М4-22 Vitimon 22 калібру. Ну, це не так важливо. Регульований газблок з кріками. Тут регульований газблок від Strike Industries, так званий кругової регулятора, і газблок від Adam Arms. Це повністю апер, як можете звернути увагу, Adam Arms з газпістонна система. Тут і болтова група затворена вся повністю від Adam Arms. І, звичайно ж, і ствол Adam Arms, що на ньому, в принципі, тут і вказано зверху десь. Але зараз не про це, а про те, як встановлюються стволи, на що треба звернути увагу. І, до речі, багато виробників, вони роблять повністю ці барелнати, гайки ствола так звані, під свої хангуарди, цівки, і в комплект вони вкладають свої ключі. Ось, наприклад, для такої гайки Strike Industries вкладають ось такий ключик. Таким чином він встановлюється повністю заліз, тут бачите, отаким от чином. І в ці отвори повинен бути особливо у майстра, в того, хто сам хоче зняти, встановити ствол, обов'язково треба динамометричний ключ. Це дуже важлива штука. Кожен виробник пише показники, які треба виставити на динамометричному ключі для того, щоб затягнути правильно гайку. Якщо відкрутити можна будь-яким способом, то все-таки закручувати бажано однаково. Також Strike Industries ключ – це під ці барелнати. За ці отвори можна чіпляти, але зверніть увагу, що тут є такі шліци спереду, за які можна, наприклад, гайку закрутити або відкрутити ось таким навіть розвідним ключем. Єдиний мінус, що треба тут розуміти теж, з яким зусиллям його затягувати. Ось такий ключик. Трошки тут пожаліли Aero Precision матеріалу, тобто немає задньої частини, куди можна поставити нормально динамометричний ключ. Мені довелось таку шукати головку, але потрібного розміру я не знайшов, тому ось так наколхозив сюди цю головку для того, щоб можна було відкручувати самі гайки. Ну і саме, як я вже показував в кількох відео, такий ключ універсальний під різні типи може бути барелнатів. Саме основний – це ось ця зворотня коронка під стандартну гайку, яка ще пішла від серійних М16 70-х років. І зазвичай така гайка йде, спереду є ще так звана дельта-рінг, тобто усічений такий конус, в який зазвичай пластикова цівка вставлялася. Тут стоїть контршайба, під нею пружина листова, і тут дельта-рінг так званий. Він відтягується, вставляється верхня-нижня половина пластикової цівки, так звана морквинка, і все накручується таким чином. Під таку гайку дуже багато варіантів різних цівок. І троє робили, і всі. Тобто для того, щоб, наприклад, вам навіть не доводилось знімати ствол з вашого апера, можна було поставити на цю гайку. У мене, до речі, на цьому апері стояла така сама пластикова цівка, така гайка. Я сюди ставив різні цівки, але потім все-таки мені вдалося поставити, після деяких маніпуляцій, стояла в мене тут система, де я вже теж не раз показував. Ось такий газблок в мене стояв Adam Arms, тому цівка ставала сюди тільки 7-дюймова. Я ставив сюди квадрейл 7-дюймовий після деяких маніпуляцій. Маніпуляції були якого чину? Так, бачите, тут піни трошки виходять, треба їх не пролюбити. Наприклад, от такого плану цівка Daniel Defense. Вони є, як у яких знімається знизу частина рейлу, так і є суцільні, вони називаються Light Rail. І в них ось ззаду є ось такого плану гайка. Мінус цієї гайки, якщо звернете увагу, в неї дуже маленькі шліци, її доволі важко накрутити на різьбу
опора, і тримається вона, ця цівка, тільки за рахунок натягу між оцією деталлю задньою, як бачите, вона шістьма болтами прикручена, і в натяг стає на цівку. Вона, в принципі, зручна, не дуже важка, але все-таки є нюанси. І так звані вивішені цівки, які зараз ідуть, якщо ви звернете увагу, то різниця, які зараз стали гайки довгі і які вони були раніше все-таки. Тобто різниця є, і вона дуже, дуже показова. Більш пізніше, от, наприклад, це випускали у Львові, колись ще знайомий робив, компанія Buster Moment, з титану зроблена гайка, вона фактично універсальна на більшість цівок стандартних. От, наприклад, те, що в мене стояло на моїй DB15 Diamondback, ось така цівка 12-дюймова, до речі. Бачите, ствол 11,5, а цівка довша. Тобто я не зможу сюди якусь іншу поставити. І зазвичай гайка йшла така стандартна, сталева, дебила, вона довга. Це для того, щоб цівка, коли на ній стоїть, вона не так люфтила на самій гайці. Затискається чотирма гвинтами, тому більш-менш тримається нормально, і це добре. Закручується стандартним рожковим ключом або розвідним. Ну, бажано все-таки, щоб він був динамометричний, цей ключ. Отже, інші гайки є ось такого плану теж. Наприклад, така гайка, по-перше, вона двостороння, можна будь-яким боком її поставити. Головне, щоб цівка співпала своїми... Дайте цівку показати. Наприклад, є цівки, які кріпляться з таким чином. Бачите, навіть на цю гайку можна поставити цівку від Diamondback. Я, в принципі, коли придбав там, ну, репліки цівок навіть з Китаю, я рідну гайку на цю не знімав, на DB15, тому що я не міг її відкрутити. У мене тоді ще не було стільки ключів, інструменту різного. Я просто цівку відкрутив, переставив, все нормально трималось. Та зазвичай є цівки, в яких тут просверлені отвори, і причому доволі таких іменитих брендів є. Я не дуже їх полюбляю, люблю, щоб цівка така красива була. А там просто так болти зверху стирчать, і вони прикручуються до самої гайки. Є нюанс, що гайку треба виставити правильно. Так званий є шимінг цівки або шимінг ствола зветься. Про це я зараз постараюсь зупинитися, якщо не забудусь. Ну і варіант, наприклад, ось такої гайки, теж, яка тримається на яку ставиться, вірніше, практично будь-яка цівка. Єдине, що треба правильно дивитись, як будуть виставлені отвори, тому що універсальна гайка і гайку, яку треба заморочити, щоб поставити. Зараз я вам покажу варіант, який я зібрав на такій гайці. Це моя дібішка стара, ствол 10,5 дюймів. Ось бачите, зараз тут встановлена таким чином цівка квадрейл на 6 гвинтах. Ну, я думаю, вже не перший раз я показую вам цей карабін. І ви розумієте, навіщо я показую. Скоро буде його більш детальний огляд, який буде приймати участь в розіграші. До речі, щоб не пропустити розіграш, підписуйтесь на канал, діліться посиланнями на відео і на канал в своїх соцмережах, де можливо. І також самі підписуйтесь і на канал, і на мій Фейсбук, і на мій Телеграм-канал. Там новини виходять частіше, ніж бачать всі навіть на Ютубі його. Отже, продовжу. Тепер, що стосується встановлення самого ствола і деяких нюансів по різних барелнатах, тобто гайках ствола. Зараз мені треба дещо відкласти по деяким нюансам, тому що буде мені трішки заважати. Я чому показую цей довгий ствол? Його мені доведеться знімати для того, щоб деякі моменти виправити. Зверніть увагу, що гайка між апером
і гайка є майже 1.5 сантиметра різниці. А якщо ви звернете увагу ось сюди, то тут гайка підходить до терця самого апора. Чому так зроблено? Тому що тут зроблений шимінг, а тут на стволі шимінга нема. В результаті можемо спостерігати ось таку штуку. Бачите? Ствол рухається майже на міліметр. Сюди зверніть увагу. А такого бути не повинно. Ствол повинен стояти, можна сказати, мертво. І якщо ви звернете увагу ось сюди, то вхід, сама корона ствола, так звана, ну це barrel extension, за ці виступи бойові чіпляється відповідно своїми бойовими виступами лічина затвора, тобто затвор, який в затворній рамі знаходиться. Я буду словами такими більш стандартними говорити. Ну, або можна казати болт, і болт carrier – це з англійської вимови. Тобто торець самого цього barrel extension повинен бути в рівень з торцем самого апора. Чому так зроблено? У американців є в багатьох майстернях, навіть повинно бути, так звані спеціальні інструменти, називаються headspacer. Тобто це, ну, зазвичай вони є у тих, хто бере повністю ствол, тому що в Америці, наприклад, є ціле направлення таке, вони самі навіть беруть бланк ствола, обточують профіль, який їм потрібен, якщо звернете увагу, ось профіль хеві, так званий важкий, тут теж приблизно, ну такий середній я б назвав, і government profile, так званий, він стандартний на всіх М4, і тут довжина ствола може бути різна, наприклад, це карбайн система, пістол і райфл система, є ще мідл. Ну, в американців насправді там ще є проміжних дуже багато, але то особливі такі методи. Коротше кажучи, з бланків стволи люди точать самі, і barrel extension напресовується на ствол. Після цього треба виставити ось ствол таким чином, щоб він і не випирав, і не провалювався туди всередину апора. Інакше не буде повністю закриватись лічина затвора, або буде занадто не закрита сама затворна рама, і можуть бути і розриви ствола, патронника, і пошкодження ствольної коробки апора маю на увазі, і таке інше. Тобто за цим треба слідкувати, і якщо ви цього не знаєте, у вас нема спеціальних інструментів, то все-таки краще звертатись у майстерню, ну, а там люди займаються таким чином. І щоб ствол теж не рухався всередині, тут не прижати, бачите, тут теж є доволі велика відстань між апором і гайкою. Це я вже сюди підкладував так звані спеціальні шайби. Ось такі є набори. Будь-який виробник самих цівок, хангордів, зазвичай всередині в комплекті є набір таких шайбочок. Ну, вони різної товщини бувають, зазвичай вони спеціально дуже тонкі, там 0,1, 0,2, 0,3 мм і так далі. Вони окремими наборами продаються. Навіщо це зроблено? Ви, мабуть, сюди, якщо звернете увагу, ось середну гайку, то в мене тут навіть ось лишилась така шайба, ось вона тоненька. Вона просто прилипла тут на пасту. Мідну, до речі, зверніть увагу, бачите, мідне таке покриття. Коли накручується гайка, то бажано змазати всю різьбу спеціально високотемпературною мідною змазкою. Я планував взяти її, але вона в тумбочці десь в мене лежить. Вже, повірте на слово, є така штука. Можливо, колись окремо ще покажу. Хоча я колись давно вже показував, як ствол встановлював на дібішку свою, тому там пасту я намазував. Це робиться і для того, щоб не прикипала гайка до апора, тому що ствол, звичайно, під час стрільби гріється і постійно ці цикли нагріву, охолодження і таке інше. І, до речі, на DB15, яка в мене йшла з магазину, я не міг витягнути ствол. Там ствол був на якомусь фіксаторі навколо barrel extension,
було намазано багато клею, воно все прикипіло, я ледве-ледве зняв. Я зараз вам для розуміння постараюсь показати все-таки знятий ствол, як він повинен виглядати. Зараз це у мене трошки піджатий полум'ягасник від, до речі, глушника From Steel, який приїхав до мене на огляд. От я дозбираю свої арки і планую виїжджати знімати огляди про саунд-модератори. Так, тепер треба трошки відкрутити тут ключ, сам газблок. До речі, я коли про газблоки розказував, як їх встановлювати, я не показав один момент головний. Як можна ще взнати, де повинен точно стояти газблок, яким чином це зроблено. Зараз я спробую тут швиденько показати. Зверніть увагу, що зазвичай у газблока, особливо оцих, що знизу мають отвори, сам газпорт, він знаходиться навпроти цього отвору. Якщо буде видно, сподіваюся, що видно, ось цей газпорт, тобто через який газ уже ствола поступає, через оцей газпорт в самому стволі, поступає в газблок і далі вже через трубку або через газпістон йде в ствольну коробку. Якщо поставити газблок ось таким чином, тобто знизу вверх, то ви побачите отвір в стволі. Таким чином можна спозиціонувати, де у вас точно буде, на якому рівні буде отвір газпорта. Можна зробити якимсь маркером тут засічку на стволі і потім зробити навпроти газпорта тут зверху теж відмітку якусь. І коли ви поставите газблок на місце, і це стосується не тільки цього поперечного регулювання, щоб у вас правильно було положення газблоку, але і горизонтальне. Горизонтальне маю на увазі, вірніше, поперечне. Тому що тут профіль ствола, як я казав, наприклад, тут в мене Vadam Arms, газблок повинен стояти на такій відстані з півміліметра, тому що тут стоїть майже міліметр, тут стояла раніше шайба. Тепер її немає. І мені треба або підкласти сюди шайбу, або спозиціонувати правильно газблок, щоб він стояв не впритик, а так трохи далі. Це просто для версії було зроблено ось того газблока, який вам показував. Отут стояла гайка, тому вони трошки різні. І тут, до речі, бачите, знизу теж є отвір навпроти отвора, відповідно, гужони для фіксації, окрім того, що є піни. Такий невеличкий відступ. Повертаємося до ствола. Ствол. Добре, я потім знайду. Ствол повинен бути все-таки встановлений правильно і абсолютно не рухатись. Так, зараз я, чекайте, зніму тут, зніму затворну раму, тому що там підпружинена личина, і вона трошки виштовхує ствол. Дивіться, ствол, бачите, в нього ще є рух, отакий, такого не повинно бути. Для цього, в принципі, сюди Diamondback намазали купу клею якогось, просто вклеїли ствол. Але якщо вам потрібна високоточна гвинтівка, наприклад, як ця, тут теж якийсь, я не пам'ятаю точно, хто робив апер, але він кований, 70-75, все класно. Але нюанс, що ствол від Daniel Defense тут теж трохи люфтив ось таким чином. І є ще така процедура, як називається, скажіть, не пам'ятаю точно. Коротше кажучи, ця передня кромка
передня кромка апера, вона спеціальним інструментом, доволі високоточним, який заходить замість ствола дуже туго і просто зрізається передній край, щоб ствол, коли впирається, не було ось тут ніяких зазорів ніде. Ну, так як ми стріляємо приблизно там 50-100 метрів, то нам особливо високоточка тут не потрібна, хоча я планую з цієї гвинтівки далеко стріляти. Але про це будемо окремо, поки що я граюся, збираюся, збираю на тих елементах, що є. Далі буде видно. Часто я бачив, я думав, що я буду колхозити, я бачив навіть американці ось сюди між апором і стволом прокладували вирізану, наприклад, з того ж баночки з-під коли. Смужка вирізається, підкладається ця смужка і ствол ставиться на місце. Зараз, до речі, з'явилася, ну не зараз, вже кілька років, дуже прикольна штука у американців є так звана термальна підгонка апора і ствола. Тобто там сам апор, ну він значно дорожчий звичайних. Апор виготовляється таким чином, що ствол у нього так просто так не вставиш. Тобто для того, щоб встановити ствол, треба цю частину різьби прогріти якоюсь паяльною лампою, там газовою горілкою. Горілкою. Розширяється матеріал, і ствол насадиться на гарячу. І він після того, як остиває трохи матеріал, воно все просто схоплюється. Обхватує ствол, і щоб ствол після цього зняти, знову потрібно гріти різьбу, і ствол тоді знімається. Дуже прикольна штука, доволі точно все виставляється, ствол по своїм параметрам. Ну, тут є, звісно, цей нюанс невеликий на піні, може ще вправо-вліво, там півміліметра воно грає. Але сама велика проблема це ось тут була. Причому, що це рідний апер Adam Arms і їхній ствол, і все одно в них є люфт. Бачите тут? Ось. На апері Diamondback взагалі страшний був люфт. На жаль, я не хочу монтувати окремо, фотки показувати, тим паче десь воно було дуже давно. Там просто люфт був страшний, ствол, мабуть, люфтів мало не на 2 мм. Тому те, як буде підігнана оця гайка, від цього багато залежить. І те, що я вже показував, що ствол рухається для того, щоб гайка підтисла за оцей шліц, це, до речі, не самого ствола, а це вже, як я казав, цей barrel extension. Ствол закінчується, зверніть увагу, де всередині, ось тут приблизно. Тобто ця вся частина за цим виступом, цей фіксатор, він, звичайно, впирається всередині в ствол, ну, щоб ствол не вилетів за ним. Тобто, по суті, на цьому піні, на одному, тримається ствол в цій запчастині. Чому от багато є, наприклад, зараз моделей, де так звані тейкдаун, швидко з'ємні фронтсети, ствол, там, наприклад, з газовою лінією, з хангордом, стівкою. Просто якась деталь провертається, все це знімається, і у вас, по суті, так розібрана R15 пополам. Потім швиденько ставиться все назад, або так само швидко з'ємні стволи. Тобто ця деталь, це одна, і вона напресована, звичайно, на гарячу, пресами пресується barrel extension, подовжувач ствола, так званий, всередині ствол. Часто буває, що ця деталь одного кольору, а ствол, бачите, наче вхід у нього хромований, він трошки білий. Хоча це ствол Adam Arms, і здається, він хром-молібден-ванадієвий сплав 41-50. Ну, так зроблено. Коротше, фіксація на одному піні. Запам'ятайте. І для того, щоб нам прибрати цей рух, тобто гайка, коли закручена буде до кінця, то в нас лишається рух ствола. І для того, щоб його прибрати, треба взяти, наприклад, таких кілька шайбочок. Звичайно, ми їх
ставимо назад. Так, я, до речі, вам покажу і тут, всередині, що ствол повинен бути на рівні. Ой, зверніть увагу. Те, що я показував раніше, просто на чорному видно, воно не так, мабуть, гарно все-таки, що закраєна barrel extension, подовжувача ствола, повинна бути на рівні із передньою частиною апера. Ось таким чином. Якщо воно буде там втоплено або буде, не дай Бог, виходити всередину, то це трошки більше проблем, тому що із середини шимінг зробити важче, чим із зовні. Зовні це робиться, наприклад, кількома шайбами. Ми просто їх сюди накидаємо. Бачите, тут десь близько, якщо це навіть по 0,3, десь близько міліметр з чимось там буде товщина. І, до речі, окрім того, шимінг ще часто робиться, якщо гайки якісь нестандартні. Якщо ви звернете увагу, тут у мене зроблено було яким чином. Ну, воно фактично на будь-якій гайці робиться, що на цій. Ось ці пропили, вони повинні стояти навпроти отвору, через який проходить газова трубка або штовхач, штовхач пістонної системи. В мене в даному випадку тільки ця гайка буде стояти на цьому апері, тому що тут у мене, де воно, пістонна система, яка має свій виступ. Тобто ще самі Strike Industries писали, що у них їхні хангуарди, їхні гайки не підходять для пістонних систем. От. Ну, я їм показав фото, правда, вони нічого не відповіли, що я модифікував просто гайку, сидів і дремелем оце все вибирав, для того, щоб упор самого штовхача, тобто сам так званий сам, це і є пістон, до речі, щоб він стояв на потрібному відстані від апера і працював. І, до речі, стояла ця штука з такою гайкою, як я казав, вона просто упиралася так в гайку. І працювала таким чином, просто рухалась після кожного пострілу і поверталася. Ну, просто невеличка пружинка, яка повертає пістон в переднє своє положення. От зараз у мене, наприклад, стало воно все навпроти отвора, але ще, бачите, люфт лишився. Ще треба накидати кілька сюди шайб всередину, прикручувати. І бажано, що от руками я закрутив би, наприклад, до такого рівня. А потім треба буде ключем з динамометричним інструментом довести його сюди, і щоб стало саме точно в це положення напроти отвору обов'язково. Тільки так, інакше, через якийсь час від ударів, до речі, самого болткеріера, тобто затворної рами, по barrel extension, через якийсь час ствол може почати рухатись вперед. Якщо ви звернете увагу, то ствол сам чорний, а на ньому видно сліди від ударів затворної рами. Сподіваюсь, буде видно отак. Бачите, по краям. І якщо подивитись на саму раму, то ми бачимо, що ось цими частинами, таким чином, рама вдаряється сюди в ствол. Так це відбувається. Ці два скоси – це для того, щоб з шахматного розположення патронів в магазині вони заходили справа і зліва по черзі. І таким чином все це працює. На цьому, мабуть, я зупинюсь. Якщо що, то це буде перша частина. Якщо комусь щось не зрозуміло, ви задавайте свої питання, тому що вже знов довго вийшло, мабуть, знов 40, а може і більше хвилин. Тому пишіть свої запитання. А я вже буду заново перебирати, розбирати. Мені все-таки не подобається ось таке розположення барелната.
Чому? Тому що цівка в результаті доходить не до кінця. Бачите? З одного боку, це гарно, тому що сюди на вухо апера я можу спокійно надягнути гумове кіличко для того, щоб прибрати люфт між апером і ловером. Зараз він, здається, є. Бачите, який люфт? А якщо поставити сюди кіличко, його нема. Я не сторонник під задній підкладувати деякі детальки, тому що піднімається трохи апер і може почати затирати задньою частиною болткеріера в трубу баферну. Але і оця відстань мені не дуже подобається. Я хочу погратися і щось зробити, щоб було, щоб цівка стояла ближче. Ну, це я просто для прикладу одягнув. Як ви розумієте, що цівки схожі, тому у них взаємозамінні ці речі. Ця гайка вже не буде заміна. Бачите, вони навіть по діаметру різні. А чому мені подобаються цівки від Strike Industries? Тому що у них дуже великі всередині місце під... Можна напівінтегровані глушники ставити і так далі. Тому я в основному вибираю такі елементи, тому що, наприклад, от стандартний від Diamondback. Блін, я навіть показати не можу нормально цівку, тому що вони занадто довгі. Коротше кажучи, якщо так дивитись, то тут отвір менший, а тут майже 40 мм можна поставити, ну 39, можна поставити сюди саунд-модератор або супресор так званий, таким чином. Тому я стараюсь складати свої гвинтівки таким чином, щоб можна було потім якийсь елемент сюди доставити без якихось сильних змін в конструкції того, що я вже зробив, підігнав. Знову ж таки, мені ці хангорди від Strike Industries найбільше подобаються, хоча на деяких карабінах у мене і стоять інші, і будуть навіть стояти інші. Але це вже інша розмова, і про це колись поговоримо окремо. Отже, пишіть свої запитання, коментарі. Чим більше коментарів, тим краще це для розвитку каналу. Ну і мені більше, як то кажуть, є бажання для вас працювати, якщо воно комусь цікаво. Ну а хто хоче підтримати мене і мій канал, також я витрачаю майже всі свої кошти, які у мене є на оці свої залізяки, тобто на своє хобі, то допомога мені була б дуже корисною будь-яка. Всі реквізити в описі під відео. Хто хоче допомогти, також ставайте патронами або краще спонсорами на Ютубі. Відповідна кнопка теж є під відео. Поряд з кнопкою «Підписатись», до речі. Ну і не забувайте про соцмережі, про поділитись посиланнями на відео на канал і приходьте до мене в телеграм-канал, в телеграм-чат. Ну все добре, всім щасливо, не хворійте, бувайте. Так, не звертайте уваги на безлад. Забув вам показати саму основну штуку, яка потрібна для того, щоб ствол встановити на вапор. Спеціальні затискачі, в яких тримається апер. Вони бувають різні, бувають такі, що через весь апер вставляються і чіпляються за барел екстеншена, ті виступи, що я вам показував. Доволі дорога деталюха, це все з Aliexpress, але допомагає. Просто в них фіксується апер, фіксується в лещатах, ствол я вже трошки прошимав. Зараз залишилось тільки докрутити гайку туди, куди треба, як я показував. Гайку встановив, як бачите, вона впритик до апера повністю,
зазору нема зовсім, не буде куди резинку поставити. Тут все навпроти стоїть, сподіваюся, що буде видно. Ось тут по цим боковим скосам повинна стояти. І ствол наче як не рухається. Але довелося цих прикладочок, вони, здається, по, чи по 0,1, чи по 0,2 товщиною 5 чи 6 штук покласти. З двох наборів майже довелося взяти, щоб виставити ствол. А тепер ще залишилось ось тут виставити. Бачите, який зазор здоровенний? Так не повинно бути. А тут ще більше.